перед тем, как оценить аристократичность поляков и или этой аристократии, аристократичности застало еще в крови польской, мне кажется, справедливо было сдефинировать, чем есть, чтобы не было разнородных незгаданок, чем есть вообще аристократичность, аристократия. То двор у королей, царатов, а решта массы люд. Чули биомаса, там, быдло, были как можно называть, альбо народ, альбо, ну, просто людность. А двор при царе, который керує тим панством. Чули, як такової нації, там багато не здефінюєш, бо біднота, бідні люди, ліжом, якби, бути у великій шляхті, шляхчиці, аристократії того двора. Як теражніші часи порівнять то і додати те, якби, вищості, те цехи, якби, цехи тей, ну, крові, якби, небесної, вищої крові, до дійшішого люда, дійшіших людей народу, то, наприклад, ну, іля то позастава від шляхти, і на іля варта та крев. Ну, чолі, як двор, і пши, як з теологічної сторони попадшись, що при дворі клеріці, які читаємо людям, тільки те уривки з Біблії, в яких повідомлено, що вони не вольниці, і собі не позаставимо не вольниці, і, а Бог постороннє жондзонцих, менжів стану, люб двора, люб аристократії, чолі, вони люди, і так позаставили, як позаставили, так в Біблії написано ніби. Ведлок в тій самій Біблії чоловік так і донжить до демократії, до рівнощі, але не тієї рівнощі тенчової, власне вже, а абсолютно наоборот, іншої рівнощі. Чили, дійшіші часи, Європа, чили, ну, як такової аристократії, як двор і бидло, нема. Але сам є краї європейські, які в яких, якби, і влада, і то, що вони наслідують. Чолі потомки аристократії є ще сам. І, як ми бачимо, що навіть принцеса Діана не вийшла до двору тієї аристократичної крові і була, ну, не так, повісимо, усунента, але, ну, с ней стал, что он якийсь страшный, файный человек был, але он не пасовал, он, принцесса Диана не была аж таком аристократком, як то прийнято. Чи она, як би, ну, не то, что очерняла, а она, ну, так, своим захованням видривяла, ну, это якісь кпіни на аристократичность было. Але принцеса Діана, то з порівнянням не аристократичності, то був супер-аніолек не аристократичності. З порівнянням до того, що почала виправити Унія центром прийняття децизій Унії Європейській. І Англія то нарешті скумала і вишедла з тієї Унії. Чолі, та, як би ніби, панство права, Європа, аристократична, по своїй крові, по своїм шістким тим цехам, імперськощі, там решта-решта, королівськощі, тих потомки, панство права, потомки того всього розвою інтелігенції, культури, зачали робити з Путіним. Чули, Путін то недомярик, недоробик, бенкарт, продукт кримінальний, КГБшний, систему кримінального КГБшного. І тен бенкарт, чиновник, служонці того систему кримінального радянського, пострадянського,
зробил так же аристократія і американська рівніш теж. Сава європейська за пінінзи того Бенкарта подпожонткувала ще Путіну. Чолі систему кримінальному, кримінального тих чиновників абсолютно не аристократичного систему радянського, пострадянського, совєтського, кремлівського, а банди кримінальних, антикультурових, антилюдських, вагулі на іле чоловік був створен і для чого, то все в Біблії записано, а не тільки то, що клериці читали якби невольникам і біомащі, які не вміють читати і не вміло, і не потрапило аналфабетом. Чули? То яко шатан пшечив Бога, так само і тен систем антиаристократичний, кремлівський, КГБшний, гулаговський, банди, як в в'язницях, так і там пануєм, регули, організації сполучності тей. Чули, те всі регули вони принесли до Європи. Та банда кримінальна, путіновська, кремлівська. І підпорядкувала тих нібито аристократів. Шольца, Шредера, Меркель. І тут ми підходимо ближче, ближче, ближче. Чули, і вони взяли, яко того, який мусі бути привудцем парламенту європейського, тільки вони взяли Туска, яко ліжон цього, який смарує, чище, ліже бути Меркель. І систему, який Меркель, левацтво меркельовське, німецьке і Шульц рівніш так збудували з Путіним. Чули, не аристократом, а кримінальним Бенкартом. І Туск був служонцем того системи. Чули, бачите, хто вибирав і допіра, не стати, вибира Туска? Ну хто? Чуйнім, робим то поляці. Чули, які частини польські, яка частина польська голосує за Туска? Електорат. Західня, полоцно-західня барджі. Трьома старумні ж теж. То значить що? Же та частина, яка була під правим Магдебурзьким, чили та частина польська, яка була вічні в віках, под культуром шляхетським, под культуром не царата, а королівським культуром, аристократичним культуром Заходу. Любто в Шведі був Карл XII великий, то те терени були під ним, і навіть оліва була вальшива за шведами, під олівом тут, наше тройм'ясто. Чили наша Польська, наша Україна, можна так повідати, наше трум'ясто. Альбо не наше, як це чи. Чили під німцями, під уніями, які творили ще проти шведів, чили не уні, а альянс, які проти шведів були. Чили така мішанка була, але якби вона не була, вона була цілий час в магдебурзькім праві, в культурі магдебурзькій та і під аристократичним впливом і культуром аристократичним. Це не повіш о тій частині, в якій була і Варшава, і під порожбьорах австро-мадярських, де знайдувалася Польська. Під впливом якої культури вона була, чи під впливом царату, і тієї культури не цілковіче не аристократичної, а квазі псевдоаристократичної. Чим була Росія? Царат. Там, де крадіж, корупція, то були цілковіті цехи. То було супер, файні. Крадіємо, єдино другого,
Як Вінджені, як ГУЛАГ, де ж є, що такі фраєри, блатні і решта. А тут, за таком культури, в Швеції, в Німчах, решта краю, ромбали ренці, глови, вішали людей на плацах і жуцали в них гніві помідори і яйка з гніви. І шмяліще ж, он там віще собі дригаєще, а в нього жуцаєм, бо он крадіжник був і корупціоніста, і решта-решта. Чули, тепер подшими на день дещейший. Чи, ктори голосували за Туска, за його ПОвськом здраде цілковітом, ктори мовіл, приймуємо Росі таком, як вона єст. Хо, а яка вона єст? Бива там те часи. Ха, чули, не тільки приймуємо Росі, там те часи по Грузії війни, по Чеченії війни, там, де Росія удоводнила цьому святу, удоводнила, що вона є пристемцем, кримінальним збоком. А Туск мові, а вона так і є, тут співпрацюємо з ним, з тим Росієм, кримінальним, путиновським. Ну, чули, Туск великий аристократа, так званий, мазафака. Круце далі йдемо. І Комаровський, і Копач, і решта-решта тих їм нижчих по ієрархії, їм так само міністр, шмісти і etc. Вони всі клянкали ще перед німцями. Рінген-шпрінген, культура, ви тут ті поляці, які з Варшави, ви тут біомаса, а ми тут вільці шляхчицю, ми таці крульові, ми пруси, ми там решта-решта. А зараз? Що ми віджимо? Же представителі тих прус, німців, шопрашам, на тиле обесралище в контексті співпраці з Путіним, і зараз Путін їм корек, німецька економіка на тим шістким трачі, а так і рампант був, так і квяти економіки, яка впливала і допіра по рефлексам намагаючи диктувати всім цьому. І зараз цей диктат падне під пресіом путиновських рестрикцій. Чолі кримінального, не аристократичного ладу на Кремлі, на Росі. І зараз та культура, яка співпрацювала з тим Росієм, вона теж обесрала ще. Разом з Туським, разом з Шольцем. Місяць тому я мовив вже, у Путіна на Шольца, я чую так же, є компромат. Зараз оказується, що прошу дуже, якийсь там Масарик, який в Німчах створив кримінальні структури в вилудзення пінензи, чи якийсь МММ, чи якийсь там пірамідальний, там, круце, другий Амбергольд. Або афера Харзардова, або Ватовська і Тусковська. Чили Пу Туск і Пу Меркель, Пу Шольц, то така аристократія. Чили, їм ма бути німцем зараз на тилі завстид, що вони на тилі обесрали ще. З тим самим Гітлером вони обесрали ще, коли Сталін продукував і подношив Гітлера, подношив, кармив, розбудовував того, вибудовував того Гітлера, потенги його гітлеровського. А потім відомо, що було. Чули, зараз, іншими словами, вже Туску і тей всієї культури кримінальної, пов'язаної з Путіним, мабуть, встид, завстид. Вони мають ховачів, були гді від людей, від взору людських, спуджень. А вони ще ні, вони надалі кшуючим. Чули, вони обесрали ще, вони, ну, в культурі приєнта так же, коли ти крадіжник, коли ти увіклан, чули, то аристократія є, вже та культура аристократичного
того свято, вишощі, двора, шляхти, там, где всіх там гівно таких, ну, ніц не значонцих ще людей, які лажуть по кишенях, то крадном, корупціоністі, ружні ошущі, тих і в часи Гітлера до, спроводзона до камер газових, а перед тим їх спроводзона на плацах ромбали ренці і шмяли ще, жуцали помідори, щоб том культури зі сполученства випердолять, припрашуємо. А зараз все наоборот. То в чим, на чим полега аристократичність поляку? Чи та аристократичність, яка обісрала ще разом з Туском, а разом з Шольцем, з Меркель, і та аристократичність, яка якби була заквяна, була дуже усунента в часах панування царату, замість аристократичності проводзала ще культура дегенерації, культура розбору, культура Магдаленковська, культура столового кронгла, і решта-решта. Спшедовчиня культура. В тій культурі, яка була та розбірова Польська, вона плює на тому культури. І вона вратся праві не до п'ястів, праві не до сасу, до були яких часів, в яких та Польська не була в тій культурі. Нех вона була там в тій, так, рубніш унії Литеївській, там, де шляхчиці цей час здрадзали і польські, і хлопів. Але, принаймні, відсунувши діаметрально від тієї культури, яка була в часи радянської і часи останнього панування розбірової культури царату, чи поляці по тій стороні, в якій не вибіра Туска з його бандом кримінальним путіновським. Там, де ні, та Росія та, яка є, та, з тим Росією ми співпрацюємо в розбірі Польщі. Лучше з ними. І та Польська, яка була вдронжена в культурі розбіровому царату, краджіжницькому, решта, та часть Польська плює на том кримінальном культурі, в котором була вдронжена і вихована. І вони не хочуть бути в тій культурі. І та часть Польська, яка прочив Туска, та тен електорат, та часть Польська будує новим, своїм, може там не шляхетним, не аристократичним, а вищим, більш розвойово вищим культури, ніж та посттусковська, постпутиновська, постшульцовська, меркельовська, левацька та культура Тенчова і решта-решта, яка проводить тільки до афер і дегенерації. Афер розбірів і дегенерації. І яка та культура зараз обісрала ще, обісрала своє самощебі. То, ну, зараз тут чи то не ясно по ценах, які створили Туск, Меркель, путіфляція, тускафляція. На кожному ціннику в склепі дівчатки, які йдуть з татушем, з мамушем, вони мусять вставити обок того цінника продуктів споживчих, біля чого. Люстеречка мали, щоб той родиці чи попочили на тим ценіку, обок того ценіку, самих себе і свої глоси, які вони видавали з дві каденції за Копач, Туска, Комаровського і решта-решта. Того левацтва, тієї організації пристемчої разом з Пучином, які ослабили реальну аристократичність і кров королівську Європи. І вони увіклані той електорат, який лаже зараз і завстидзе націю, завстидзе народ польський.